Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік? Де той проклятий тиждень і день? Коли ми, українці, забули, що ми українці. І що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот. І що є в нас дума, яка ще от байки нам в'ється. І що ми на Вкраїні, таки український народ, а не просто населення, як це у звітах дається. І що хміль наш у пісні, а не у барилах вина. І що щедрість в серцях, а не лиш у крамничних вітринах. І що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край – територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу, і до кожного з вас. Говори, говори, мо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаймо й про те, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати. Запитаймо й про те, як ми дружно дійшли до буття. У якої свідомості наші спагнути не змога. Чим солодший от меду видався нам час забуття рідних слів і пісень, і джерел, і стежок від порога. Українці мої, то вкраїнці ми з вами чи як? Чи в моголах і вмерти судила нам доля проклята? Чи могили судили забрати нам наш переляк? Що розстрів нам у думах смиренністю меншого брата. Українці мої, як гірчать мені власні слова. Знаю добре, що й вам вони теж не солодкі гостинці. Але мушу казати, бо серце, мов свічка, сплива, коли бачу, як люто себе зневажають вкраїнці. Я вже й сам ладен мовить, воно тобі треба, стерпи. Тільки ж хочу спитати українці у вас не лукаво. Ради кого Шевченкові йти було вольські степи? Ради кого ховати свій біль за солдатську халяву? Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна.